Трирічна мовчанка скінчилася друком. Виходять мемуари ініціатора референдуму з Брекзитом. Колишній британський прем'єр-міністр Девід Кемерон відверто розповідає про мотиви своїх рішень і політичні залаштунки. Кому найбільше дісталося у спогадах екс-прем'єра, знає наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. 3 роки тому Девід Кемерон пішов із великої політики, уникав будь-якого контакту із журналістами і ніяк не коментував процес Брекзиту. Він був саме тим прем'єр-міністром, який організував референдум щодо виходу країни з ЄС. І лише тепер пропонує відповіді на усі запитання у книзі, яку писав ці 3 роки. Її назву можна перекласти як «Під запис» чи «Для протоколу». Результат референдуму з Брекзиту став особистою поразкою Кемерона. Він зник із політичної арени. І лише одного разу публічно висловився щодо обставин, які привели до його відставки. Це сталося в Києві 2 роки тому. Я вважаю, що провести референдум було правильним рішенням, тому що це питання отруювало британську політику роками. Референдум обіцяли та не проводили. І, звісно, результат був не таким, як я сподівався, та він був переконливим. У своїх мемуарах Кемерон підтверджує, не шкодує про проведення референдуму, але невимовно жалкує про його наслідки. А ще визнає, що наробив чимало помилок. Утім, критикує не лише свої рішення, а й опонентів. Особливо дісталося нинішньому прем'єрові Борису Джонсону та колишньому близькому другові Майклу Гову. Вони обидва агітували за Брекзит та, на думку Кемерона, поводилися жахливо, адже відверто брехали про навалу мігрантів і вартість членства в ЄС. Слухайте, нічого з мемуарів Девіда Кемерона, абсолютно нічого не зможе зменшити мою прихильність та повагу до нього. Адже він зміг повернути цю країну після того, як лейбористи залишили її майже банкрутом. Він зробив диво із працевлаштуванням. У нас стала рекордна висока зайнятість. Це дуже успішна робота, якою треба пишатися. Утім, якою б не була спадщина Кемерона, він назавжди залишиться прем'єром, який почав чи не найбільшу політичну кризу в повоєнній британській історії. Уже наступного тижня його мемуари з'являться на книжкових полицях. Але от традиційних зустрічей з автором та автограф-сесій не заплановано. Наймовірніше, щоб уникнути провокацій, адже питання Брекзиту Україні все ще надто болюче. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».